В Ірландії закритий через локдаун паб перетворили на шпиталь для диких тварин. Перший в країні. Кого вже встигли прийняти та як власник закладу зважився на таке, розповість Ольга Жидецька. Замість застільних пісень у популярному пабі Таранарі тепер голодне мекання. І гамує галас не пиво, а молочна суміш із пляшечки. Дике козеня, травмоване птаство та перелякана лисичка – це перші постояльці щойно відкритого шпиталю для тварин у містечку Наван у графстві Мід. Поступився службовими приміщеннями для недужих братів менших господар місцевої таверни. Колишні стайні та склад якнайкраще підійшли фахівцям центру реабілітації диких тварин. Ми вже прихистили кількох лебедів, кань і цього голуба. Готуємося до сезону сиріт. Найскладнішою для нас пори. Буде багато пташенят, лисенят та інших тварин. Через це найближчі півроку ми будемо дуже завантажені. Таверною Таранарі родина Джеймса Маккарті володіє вже кілька поколінь. Пандемія боляче вдарила по сімейному бізнесу. Через уже третій локдаун торгувати таким закладом в Ірландії дозволено лише на виніс. Господар пабу усміхається. Ніколи й не подумав би, що прийматиме у своїх стінах таких незвичайних гостей. Ми звикли до єдиного усталеного способу життя. І коли він руйнується, залишається порожнеча. Але минає час, і її замінює те, що раніше ви навіть не розглядали як імовірне. Паби в Ірландії – частина культури і важливе місце зустрічей, особливо в глибинці. Коли ж завсідники Таранарі почули про зміни в улюбленому закладі, охоче прийшли допомогти з переобладнанням. Кажуть, пандемія навчила, завжди треба підтримувати одне одного і берегти природу, адже людина – одна з її міцно взаємопов'язаних ланок. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер».